Вітаю всіх! Це друга частина відео, у якій ми розповідаємо про акумулятори, які ви зможете використовувати з ДБЖ. Сьогодні ви дізнаєтесь, які бувають типи акумуляторів, зазирнемо в будову кожного виду окремо і зрозуміємо, як за рахунок їх будови відрізняються їх характеристики. Якщо ви не дивились попередню частину, у якій я розповідаю про різні види ДБЖ, можливості та параметри підбору, то перед переглядом раджу переглянути саме його. Підпишіться на канал, щоб отримувати більше цікавого контенту, та підтримайте нас лайком і коментарем. Ви на каналі Instrument Center. Мене звати Сергій. Бажаю вам гарного перегляду. Одразу скажу, тема акумуляторів доволі глибока. В ній можна копати і копати. Але для того, щоб підібрати акумулятор до ДБЖ, дуже багато знань не потрібно. Тому сьогодні ми коротко пройдемось по типам акумуляторів, які можна використовувати разом з безперебійниками. Всього акумулятори поділяються на дві групи. Свинцево-кислотні та літій-іонні. Свинцево-кислотні називаються так, тому що всередині акумулятора є решітка електродів, що зроблені зі свинцю. А наповнюються такі акумулятори електролітом, що є розчином 30% сірчаної кислоти у дистильованій воді. Виділяють три основні типи свинцево-кислотних акумуляторів. ВЕТ, АДЖМ та гель. ВЕТ – це акумулятори з рідким електролітом. Звідси назва – ВЕТ – мокрий. Всередині акумулятора знаходяться електроди у вигляді свинцевих пластин, а заповнені такі АКБ тим же розчином кислоти та дистильованої води. Така структура розрахована для того, аби короткочасно віддавати струм високої потужності. Також вони неприпливі до температурних режимів. Саме тому їх використовують для живлення стартерів у мототехніці. Автомобілях, мотоциклах, моторних човнах та інше. Строк експлуатації таких акумуляторів у циклічному режимі невеликий. В середньому десь 100-200 циклів заряду-розряду. Також їх можна тримати тільки у стоячому положенні. Перевертати їх не можна, бо електроліт може протекти. Вони є двох типів – обслуговувані та необслуговувані. Обслуговувані ВЕТ-акумулятори мають отвори для того, щоб періодично ви могли заливати до них електроліт, який під час заряджання випаровується. Необслуговувані таких отворів не мають. Замість них встановлені клапани, які спускають надлишковий тиск парів. І от саме через ці пари такі акумулятори не рекомендовані для використання у безперебійниках. Ви точно не захочете цим дихати. Наступний тип свинцево-кислотних акумуляторів вже набагато кращий. Це АДЖМ. Тут такий самий принцип, але рідкий електроліт абсорбований у щільну губку зі скловолокна. Тому такі акумулятори ще називають акумуляторами з твердим електролітом. За рахунок такої структури електроліту, АГМ-акумулятор краще підходить для циклічних навантажень. Вони мають значно більший життєвий термін, ніж рідинні акумулятори. В середньому це від 300 до 500 циклів, залежно від якості батареї та умов експлуатації. Вони безпечні у побутовому використанні, оскільки майже не утворюють гази. Корпус такого АКБ повністю запаяний. Самі батареї не обслуговують. На них є тільки один клапан на випадок здуття акумулятора при завершенні його строку експлуатації. На це навіть вказується на корпусі абревіатурою VRLA – Valve Regulated Lead Exit, тобто клапан урегульований свинцево-кислотний. Третій тип свинцево-кислотних акумуляторів – гел, або ж гелеві акумулятори. Складом не сильно відрізняються від попередніх. Тепер замість скловолоконної губки всередині є рідкий електроліт, змішаний з сирікогелем, через що сам електроліт має стан, який нагадує желе. Ця структура дозволяє отримати значно більший строк експлуатації. Такі АКБ мають вже більше 1000 циклів. Найбільш підходящий варіант серед свинцево-кислотних для використання їх з ДБЖ. Теж не обслуговуються, теж запаяні, а тому повністю безпечні. Друга група – літій-іонні акумулятори. Таких акумуляторів є багато. Літій-кобальтові, літій-марганцеві та інше. Але для застосування з ДБЖ використовується один з них – літій-залізофосфат. Влаштований він так. Всередині у нас сітка електродів, де катоди зроблені з літій-залізофосфату, а аноди з вуглецю – графіту. Електрони з катодів накопичуються на анодах, а перенесення цих електронів забезпечує літієвий соливий розчин, що може бути у твердому або рідкому стані. Корпус являє собою герметичний контейнер, що забезпечує стабільну роботу АКБ. Такі АКБ мають дві головні переваги. Висока токовіддача та невелика вага. Якщо у свинцево-кислотних номінальна токовіддача складає від 10 до 30% ємності, то літій-ферумполімер, як їх ще називають, здатні віддавати 100%. Так само і на заряд вони здатні приймати 100% своєї ємності. Та при виборі такого акумулятора варто звернути увагу на таку річ, як БМС-плата. Це плата, яка контролює стан акумулятора, обмежує силу струму заряду та розряду, та допомагає зчитувати його показники. Вона повинна бути вбудована в акумулятор або підключена окремо. Сам ДБЖ також повинен підтримувати роботу з літієвими акумуляторами. Не рекомендуємо брати так звані самопальні літій-ферумполімерні акумулятори. Річ у тім, що вони не горять, вони не димлять. Вони просто вибухають. Таке може статись у випадку, якщо БМС-плата неправильно налаштована. Тому обирайте заводські рішення від перевірених виробників. Літій-залізофосфат або ж ЛІФ-ЕПО4 можуть мати ємність майже необмеженого об'єму, що дозволяє обирати запас енергії, що потрібен саме під ваші задачі.
А головною перевагою таких акумуляторів є їхній ресурс. У Leaf EPO 4 виробники в середньому вказують від 4 до 7 тисяч циклів. Тож ми розглянули 4 типи акумуляторів, які використовують з ДБЖ. Якщо у вас є питання і ви хочете проконсультуватись, то не соромтесь, дзвоніть нам за номером телефону. Наші фахівці залюбки допоможуть вам зробити правильний вибір. В підсумку скажу, що тема ДБЖ та особливо акумуляторів дуже глибока. І за бажання в неї можна поринути ще глибше. Та знімаючи це відео, ми ставили за ціль саме ознайомити наших глядачів з цією темою та розповісти, на які характеристики варто звертати увагу. Оцініть те, наскільки ми впоралися з цією задачею, лайком та підпискою. А також пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання або вам є чим доповнити. Також пропоную завітати до наших акаунтів у соцмережах. Там завжди актуальні акції та новинки. В загальному у магазині Instrument Center є асортимент ДБЖ та акумуляторів, який, я впевнений, закриє ваші потреби. Переходьте на сайт за посиланням у описі та ознайомтесь з асортиментом. Або завітайте особисто у наш магазин у Обухівій Київської області за адресою вулиця Піщана 1Б. Наші менеджери будуть вам раді. Ви дивились YouTube канал Instrument Center. З вами був Сергій. До зустрічі!